Як зробити так, щоб твоє тіло оздоровлювалось навіть під час стресу? А саме з допомогою продуктів, про які я зараз буду говорити у цьому відео, ми розберемо 5 топ-продуктів антистрес. І звісно, для того, щоб долучити пару, розберемо 5 найшкідливіших продуктів, які ти можеш споживати під час великого стресу. Стрес, він завжди з нами, завжди поруч. І лише вибір за тобою – руйнувати своє тіло самостійно, або дозволити підтримати своє тіло, вийти на новий рівень енергії і здобувати нові результати у твоєму житті. Погнали! Саме тому давай ми з тобою розберемо, що таке тіло в стресовому стані, а що таке тіло в спокої. Це два різних паралельних світи, коли в одному царить рай, безпека, тепло, кольори, веселка, у іншому все це саме, тільки навпаки, перевернуто. Давай ми з тобою представимо, що таке відсутність стресу стосовно точки зору гормональної. Це коли ти відчуваєш наповнення серотоніном, дофаміном, ендорфінами, коли ти маєш винагороду твого ж тіла за твої якісь дії, за твій успіх, за твоє планування. Що таке стрес, а що його відсутність? Для початку маємо зрозуміти, що це фундамент гормональний. Якщо ти в твоєму тілі віриш у баланс, гомеостаз, а він вірить у тебе, тому що ти зараз живий, ти можеш дивитися це відео, якщо б не гомеостаз, ти б не був зараз з нами. Тому твій стан в організмі завжди балансується, і твоє тіло старається видобувати гормони, робити їх, пускати їх в рух, для того, щоб збалансувати певні дисбаланси. Ну, давай скажемо так, твоя підшлункова залоза, вона допомагає тобі балансувати цукор в крові з допомогою інсуліну та глюкагону. Це два основні гормони, які балансують твій цукор і тримають його в середньому близько 5 грамів, це одної чайної ложечки цукру, ну, глюкози, там більш концентрованіший. І ти отримуєш це постійно. Якщо показники збиваються або організм не здатний цього робити, ти знаєш, що відбувається з тілом. Тіло здобуває хворобу. Хвороба спочатку йде це преддіабет. Ну, спочатку давай візьмемо інсулінорезистентність, потім преддіабет, а потім діабет другого типу. Ну або першого, якщо ти повністю доб'єш свою підшлункову. Тому ти маєш розуміти, що стрес так само впливає на твої органи, тобто виводить з дисбалансу твій організм. Якщо ти постійно, наприклад, докидуєш в своє тіло ще стресову їжу, яка буде озвучена в подальшому цьому ролику, ти вбиваєш своє тіло вдвічі швидше. І тут вибір за тобою. В якому тілі ти хочеш жити в подальшому? В якому тілі ти хочеш служити людям? В якому тілі ти хочеш допомагати своїм рідним, близьким? Чи ти хочеш бути в апатії? Чи ти хочеш бути в повному стресі, в повному розваленому тілу? Шукати підтримки, допомоги збоку для того, щоб твоє тіло хтось підтримав якимись пігулками чи, можливо, препаратами, тобі потрібно взятися зараз прямо за себе і з сьогоднішнього дня розпочати. З тобою Ростислав Романєв, і я вже допоміг більше 2000 людям по цілому світу стабілізувати свій організм, метаболізм стосовно раціонального харчування. І зараз ти будеш знати саме сік цього елементу. Тому готовий записувати? Я сподіваюся, що так. Погнали! Наша з тобою ціль – записувати топ-5 продуктів, які будемо з тобою піднімати максимально на рівень антистресу. Я тобі поясню чому. Більшість з них впливають саме на ці гормони, які допомагають підтримувати твій ефект дофаміну. Це перший гормон, дофамін, про який я озвучував, ендорфіни, правильно, і серотонін. Серотонін в даному випадку ми будемо дивитися більше на клітковину. Тепер будь готовий прямо зараз записувати. Розпочинаємо. Перший елемент, який в стресі дуже-дуже малопомітний, це вода. Долучай максимальну кількість чистої, простої води, тому що твої нирки, наднирники, твій організм, він стресує, і дуже багато людей нехтують водою. Вони відчувають спрагу, вони думають, що це на рахунок стресу. Мене це не хвилює, я буду просто відкидувати. Але розумієш, що твій мозок потребує воду також, не лише твоє тіло, твій мозок. Йому потрібно в даний момент себе захистити також. Долучай, будь ласка. Друге, долучай грецький горіх для того, щоб забезпечити тобі жири, які необхідні. Саме жири, які будуть приносити користь тобі. Я тобі не говорю зараз про пальмовий жир, так, трансгенні жири. Я тобі говорю про якісний жир, який перемішаний в клітковині, де в подальшому твої ферменти, а саме твоя жоч почне в даному випадку допомагати тобі розбивати по частинах цей жир і долучати його в твій організм максимально якісно і поступово, без фанатизму. Якщо ти зараз просто візьмеш і вип'єш ложечку олії горіхової, так, ти нашкодиш організму, тому що вона просто директивно потрапить туди, прямо в кров, і буде приносити тобі проблему, оскільки ліпідопротеїни низької щільності, скажімо так, транспортні білки твої будуть не готові до такої кількості жиру. Зрозуміло?
Поїхали далі. Чорний шоколад, і він не лише на основі того, що там є велика кількість магнію. Давай подивимось трішки на більш глибшу сторону, там є той самий кофеїн. Він буде блокувати тобі відчуття аденозину, тобто твій мозок не буде відчувати сильної такої спраги до їжі, так? Ти не будеш накидуватись на цю їжу, ти не будеш на неї налягати, тому що ти будеш блокувати шоколадом чорним, яким ти не так сильно собі нашкодиш, від печива, від морозива, від інших таких продуктів, які можуть просто принести тобі кардинальну шкоду для організму. Тому чорний шоколад краще 85-99%. Окей, погнали далі. Насіння льону. Це дуже важливо для того, щоб забезпечити тебе, знову ж таки, жирами, стресі їх замочити або розмолоти перед тим, як споживати. І вони додатково тобі ще наповнять шлунок, і це буде приносити певний ефект. Будь-які овочі та фрукти забезпечить собі максимальну кількість, старайся робити прийоми зі шкіркою і... Звісно, гігієну ніхто не відміняв, можеш промивати просто шкірку для того, щоб допомогти тілу отримати більше клітковини. А ця клітковина, тобто є різні види клітковини, самі основні, які ми з тобою споживаємо, це пектин, інулін, целюльоза. Ми забезпечуємо кишкові бактерії, а саме пробіотики, пребіотичною масою, яка буде допомагати тобі створювати серотонін. І тут ти будеш відчувати себе більш щасливим, щасливою, розумієш? Тут дуже важливий елемент поєднання. Ми працюємо з тобою в синергії, ми працюємо в колі. Тіло, ти, твій розум, ви в об'єднанні, ви дієте, ви синхронізуєтесь. І останній елемент я би назвав дуже важливим для того, щоб забезпечити тобі мінерали, які дуже необхідні. Це гарбузове насіння і насіння соняшника. Вони допоможуть тобі забезпечити ці вітаміни, які є водорозчинні, наприклад, так, ти знаєш, що є 13 вітамінів офіційно затверджених в медицині. 9 з них – це водорозчинні, 4 – жиророзчинні. Жиророзчинні ми з тобою покриваємо попередніми нашими пунктами. Уважно прослухай, якщо ти десь заплутався. І 9 ми перекриваємо саме цими насінням гарбуза та соняшника. Зауваж, що там також є мінерали, і потрібно їх теж враховувати. Тому зараз ми можемо з тобою зробити висновок, що стрес і заїдання продуктів, він призводить до того, що ти ще більше собі шкодиш. І для того, щоб допомогти собі не заїдати, допомогти собі бути щасливим і стресостійким, ти вже знаєш, які продукти варто споживати. Але ж які продукти не варто споживати, і ти стоїш і думаєш, ого, справді, кажуть, це шкідливо, і це шкідливо, і це шкідливо. Взагалі нічого не можна їсти. Давай ми з тобою виберемо таких самих 5 злих продуктів, які тобі варто уникати при високому стресі. Домовились? Поїхали. В першу чергу хочу розпочати з самих простих доступних продуктів. Це печиво та білий хліб. Перше – печиво, друге – це білий хліб. Вони мають дуже високий глікемічний індекс. Вони мають велику кількість дуже токсичних елементів для твого організму. Саме під час стресу, оскільки ти ще більше стимулюєш своє виділення гормону інсуліну, потім глюкагону, кортизолу. І на цьому фоні ти отримуєш ще більше стресу, оскільки коли в тебе йде пік виділення інсуліну, ти не зможеш в подальшому забезпечити просування, скидання глюкози в твоїй крові, і ти починаєш стимулювати кортизол. І тебе виходить так, що на стресі ще більше стресу, і ти себе тим самим підпитуєш. Тобто припини це робити, забери від цього руки, відкинь, зрозумій, що це зло, яке буде допомагати тобі отримати ще більше стресу. В тебе інша місія – вийти в прозорий, якісний, білий та добрий світ, але все має бути в твоїй голові та в твоєму тілі. Тому це буде перший елемент – печиво та білий хліб. Відкидаємо. Наступні 3 пункти я хочу назвати, які є самі популярні. Самі популярні серед населення – це піца, солодощі, тортики і тому подібні шоколадні цукерки. Ну і третє, це вже буде в нас під номером 5 тотальним – морозиво. Ці продукти, вони приносять твоєму тілу залежність, і підсвідомо ти будеш від цього залежати кожного дня, ти будеш підпитувати навіть, коли в тебе не буде стресу. І ти будеш формувати звичку, коли в тебе стрес, ти їсиш ці продукти. Тобто ти виходиш в стрес, зразу їх їсиш. Стрес, зразу їх їсиш. Схоже на те, що людина, яка палить сигарки, вона автоматично під час стресу зробить так, щоб себе заспокоїти. Тому ми з тобою розібрали базу, яка потребує твоєї уваги. І тобі прямо зараз потрібно зробити так, щоб ця концентрація зійшлась. І ти з твоїм великим бажанням, з твоєю великою силою волі пробив все, що тебе торкається збоку, вийшов на новий рівень, і тіло не забариться допомогти тобі. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Збережи собі це відео, нагадуй собі про це кожного дня, тому що мало людей про це тобі так деталізовано розпишуть. Збережи, поділися тими людьми, які цінні для тебе. Дякую тобі за увагу. Гарного та продуктивного часу доби. Па-па.